щоб забезпечити майже однаковий досвід для всіх інтерпретаторів Markdown. Вам слід дотримуватися базової нотації Markdown або якомога більше використовувати прості HTML-теги, наприклад, якщо ви хочете змінити колір речення чи слова. Однак LiaScript дозволяє також вводити атрибути у всі блоки Markdown та вбудовані елементи, додаючи HTML-коментарі до цього конкретного об'єкта. Якщо вміст цього HTML-коментаря можна проаналізувати як HTML-атрибути, то ці налаштування будуть застосовані до прикріпленого елемента. Наведені нижче ресурси нададуть вам повний огляд найпоширеніших атрибутів HTML та елементів стилю. На перший погляд, те, що можливо, може бути досить приголомшливим. Але ви побачите, що за допомогою деяких основних елементів ви вже можете багато чого досягти. А коли справа доходить до HTML і стилів, ви можете знайти приклади майже для всього у пошуковій системі, яка вам подобається, наприклад, екосія. Отже, що насправді є блоком у LiaScript або Markdown? В основному це все, що розділяється новим рядком, наприклад, абзац, таблиця, кодовий блок або список. Але це також може бути блок із кількох блоків. Наприклад, список, який може складатися з різних маркерів, де кожна точка може бути списком кількох блоків сама по собі. Налаштування для цілих блоків можна встановити за допомогою початкового коментаря, який включає всі необхідні HTML-атрибути і навіть може містити параметри анімації. Це також можна використовувати для виділення окремих елементів ваших слайдів. Крім того, цей метод можна використовувати для перезапису деяких аспектів усіх елементів Markdown. У прикладі показано, як можна змінити колір фону для певного елемента. Це дуже зручно, якщо ви хочете додатково підкреслити деякі частини вашого документа. Наступний приклад зображує взаємозв'язок вкладених блочних елементів. Для всієї таблиці, а також для всіх інших блоків можна встановити властивості для ширини, кольору шрифту та розміру шрифту, які будуть застосовані до кожної клітинки. І кожна клітинка може перезаписати ці значення, просто додавши стиль-коментар як перший елемент. Ці параметри навіть зберігаються, якщо ви змінюєте порядок таблиці. Існують спеціальні, внутрішні, формати для зміни зовнішнього вигляду кодових блоків і способів роботи з таблицями. Ці теми будуть розглянуті окремо. Отже, що таке вбудовані елементи? В основному це всі крихітні частини, такі як окремі слова, жирний текст, посилання, вбудований код, а також зображення та відео. На відміну від блоків, де ви приєднуєте коментар до початку, вбудовані елементи можна змінити, додавши коментар до кінця. Це воно. Як ви можете бачити з результатів, весь напівжирний текст розглядається як один блок. При цьому в другому випадку змінюється лише одне слово «текст». CSS є досить потужним інструментом. І, використовуючи HTML-коментарі для налаштування Markdown, ви все одно можете читати документ за допомогою будь-якого звичайного інтерпретатора Markdown, який просто ігнорує ці коментарі. Укладання зображень може відбуватися досить часто. Однак ви повинні знати, що функціональність модального перегляду можлива лише в тому випадку, якщо LiaScript повністю контролює зображення. Таким чином, він впорається з оптимальним масштабуванням для вас і додасть подію клацання для перемикання на модальний вигляд. Таким чином, якщо ви клацнете на першому зображенні, ви зможете оглянути його більш детально. Якщо ви клацнете на другому зображенні, то за нього відповідає карта, пов'язана з цим зображенням, яка по-різному обробляє події кліку. У наступних прикладах представлено деяке корисне застосування комбінації введення атрибутів у компоненти LiaScript.
можуть бути випадки використання, коли ви хочете показати деякі частини лише на GitHub і надати альтернативний вигляд на LiaScript. Як було коротко представлено в розділах раніше, ви можете додати коментарі на початок кожного блоку, щоб додати додаткові атрибути. Ці атрибути також можна використовувати як тригер для приховування або відображення вмісту. Атрибути в коментарі замінять атрибути всередині блоку. Таким чином, якщо в стилі буде більше речей, це також буде перезаписано. Але інші атрибути, подібні до цього, не містяться в коментарі, це не вплине. Як ви бачили раніше, розмір відео та застосування фільтрів CSS легко. Однак також може виникнути такий випадок, що ви захочете почати відео з якоїсь особливої точки або відтворити його автоматично. Коли воно з'явиться? Якщо це ваше відео, ви можете використовувати наступні атрибути автоплей. Мутець, щоб контролювати поведінку, а додатковий фрагмент решітка ті дорівнює 4,12. Прикріплений до URL-адреси відео, вкаже браузеру, з чого почати і де зупинити відео. Параметр стоп має бути необов'язковим. Отримане відео починається відразу на 4 секунди і зупиняється на 10 секунді. І, звичайно, буде вимкнено. Однак, якщо ви посилаєтеся на інший ресурс на таких платформах, як YouTube, Vimeo, Dailymotion, Peertube або TeacherTube, ви можете досягти чогось подібного, але дещо іншим способом. Ці налаштування потрібно додати до URL-адреси вашого ресурсу. І різні платформи можуть мати різні можливості. У більшості випадків ви можете використовувати щось на кшталт і автоплей дорівнює 1. Імутед дорівнює true або імут дорівнює false, як показано нижче. Але різні платформи підтримують різні функції. Ось список посилань із різними можливими налаштуваннями. Для Peertube та TeacherTube нам поки що не вдалося знайти жодних налаштувань.